Інфобус. Клік-клік і онлайн-квиточки до будь-якої точки. І я не втомлююся хвилюватися і переживати ті свої відчуття радості, які я маю від учора щодо того, що Збройним силам України вдалося поцілити ці два величезні російські літаки. Ті літаки, які наводили на нас з вами російські ракети. Чесно кажучи, я досі не можу в те повірити. Я дуже втішений, що ми спромоглися збити цей А-50 і Іл-22. Маємо тому підтвердження від генерала Залужного. Але... Я більше, до речі, зараз Артема додам, тому що маємо ще одне підтвердження. Ось щойно командувач повітряних сил Микола Олещук також подякував усім, хто планував, організовував і брав безпосередньо участь в операції зі знищення ворожих літаків-окупантів. І він так дуже, знаєте, феєрично і красномовно написав: «Нині Азовське море чисте, як ніколи». Ну, дивіться, надзвичайно на тепер цікаво нам дізнатися, а в який саме спосіб Збройним силам України вдалося це здійснити. Чим саме Збройним силам України вдалося поцілити ці два літаки? Як так сталося, що вони лишилися без прикриття? Як так сталося, що ті ракети, які ми спрямували проти них, вони виявилися непоміченими російськими засобами протиповітряної оборони? Бо здавалося б, ці літаки росіяни мали б максимально берегти, мали б їх максимально прикривати. Ба більше, ці літаки, вони-то курсували в той момент над Азовським морем. Увага, над тим самим морем, яке зараз Російська Федерація вже скільки там, другий рік поспіль, вважає, що це її внутрішнє море, куди немає доступу українським суднам, куди немає доступу українським літакам. Як нам вдалося дістати до Азовського моря? Чим ми дістали? Тепер питання це відкрите. Відповіді на це запитання ми не знаємо. Вкидів, припущень дуже багато, в тому числі і вкидів від самих росіян. Вони взялися розказувати, що, мовляв, у жодному разі це не українці ці літаки збили, а, мовляв, це friendly fire, що це самі росіяни ці літаки поцілили. Нащо вони подібне брешуть, нащо вони на себе беруть провину в збитті цих літаків? Ну, зрозуміло, їм так простіше. Їм простіше знайти ЦАПа від Бувайла серед російських ракетників, їх обвинуватити в тому, що вони випадково спрямували свою російську ракету в російський літак, який не зміг від тієї ракети захиститися, аніж визнавати, що це українці в якийсь спосіб спромоглися в цьому так званому внутрішньому російському морі збити два літаки А-50 і Іл-22, які в той час над тим морем були прикриті і російською авіацією, і російською протиракетною обороною, яка там в тому регіоні розгорнута і максимально мала бути насичена протиракетами. Але прогавили, не змогли захистити, а українці змогли те збити. Чесно, мене переповнюють емоції. Я ж кажу, я вже більше доби, ну реально на взводі. Мені дуже хотілося би знати, як нам це вдалося. Звісно, я розумію, що ймовірніше за все правди ми не дізнаємося. Ми не дізнаємося, але ми можемо поговорити про це з експертами військовими. Зокрема, ми можемо мати певні припущення. Я думаю, що упродовж наступної інформаційної години ми будемо з тобою це робити. Ми зможемо поставити запитання військовим експертам, зможемо поцікавитися щонайменше, а яким же чином це дійсно могло стати реальністю. Бо розуміємо, як ти вже сказав, що росіянці вони швидше будуть визнавати це за свою помилку, ніж все ж таки скажуть, що це українці. Але, тим не менше, українці сьогодні всі радісно бажають вічного польоту російським літакам. Так, оце от побажання вічного польоту братія, ну, це росіяни пишуть одне одному. Ми цитуємо і тішимося, що тепер цей от А-50, це підводний лайнер, який до ракетного крейсера «Москва» долучився, і тепер Кобзон співає, зокрема, і цим от льотчикам російським, тим от асам. Ну, але ми тішимося, що все-таки вдалося нам цей А-50 збити. Чому тішимося? Я вже кілька разів казав, що саме цей літак і наводить на нас російські ракети. І таких от літаків, як цей от А-50, направду, у росіян їх не так багато. Їх взагалі-то приблизно 9 штук в росіян усього-то було. Це ще в спадок від Радянського Союзу, їм він лишився, він курсує начебто, да, ми так вважали, вони так вважали, над безпечною російською територією, але при цьому він своїм випромінюванням, своїми радіолокаційними станціями
оглядає всю, фактично всю територію України. Цей конкретно літак робив це з півдня, але знаємо, що подібне робилося російськими літаками, які злітали з Мачулищ в Білорусі. Вони з півночі оглядали українську територію. Але також ми пам'ятаємо, що один з тих літаків, А-50-х, коли він на землі був, то його атакували безпілотниками. На жаль, тоді його не знищили, але значно пошкодили. Тобто мінус один А-50-й в білоруських Мачулищах ми мали. Тобто 8 лишилося. Тепер мінуснули іще один над Азовським морем. Відповідно, лише 7 літаків в росіян подібного типу на тепер є. Ну і треба розуміти, що все-таки новий вони точно швидко на заміну не побудують. Це головне зараз. І знаєш, мені ще дуже сподобалось, як сказав Сергій Брачук, що це очі і вуха російської авіації, і зараз їм буде не так весело, як було раніше. Ну і навіть більш є важливим, що знищено і тих от операторів, тих от пілотів, які були за штурвалом цього літака. Тому що це ті фахівці, які спроможні з подібною апаратурою працювати. А таких на Росії теж не так то і багато. І таких от швидко не підготують, щоб вони були спроможні в достатній кваліфікації опрацьовувати ту всю інформацію, яку збирає цей розвідник, щоб потім закладати координати для атаки на українські території. Тут ми ще й цьому тішимося, що мінус кілька там, ну, напевно, будемо сподіватися, десятків тих от російських вбивць, які те робили, наводили на нас, на мирні наші населені пункти, російські ракети. Російські мінус ракети. Літак і мінус з десяток висококваліфікованих російських вбивць. Ну, і давайте також не забувати, що вартість одного літака А-50, як повідомляють, становить близько 330 мільйонів доларів. І ну, теж розуміємо так, що це приблизна вартість, але тим не менше, навіть, я думаю, для Росії це також немало. Ну, і навіть, якщо би Путін просто зараз міг дістати з кармана 300, з кишені 330 мільйонів доларів, сказати, дайте мені замість цих грошей, від серця відриваю, але дайте мені новий А-50, він не зможе так зробити, це так не працює. Тому 330 мільйонів – це чистими в грошах, да? А направду хоч 333 мільярди – це взагалі та втрата, яку росіяни компенсувати за гроші не спроможні. Принаймні зараз.